Отже, дай людині рибу, і у неї буде їжа на цілий день. Навчи людину ловити рибу, і у неї буде їжа на все життя. Однак, якщо ви будете здатні на те, щоб навчити людей тому, як їм навчити інших людей рибалити, та поєднаєте їх всіх між собою, то ви зможете покласти кінець світовому голоду. Хочете ви чи не хочете, але ви передаєте людям своє бачення, свій світогляд. І таке бачення надає вам можливість взяти в цьому участь. Навчіть людину тому, як вчити інших людей, як треба рибалити. Чи могли б ви зацікавити всіх цих людей? Яку цінність для інших людей мали б ви, якби ви були такою людиною? Навчаючи інших людей, щоб вони навчали інших людей ловити рибу. Я вважаю, що багато цього залежить від вас самих, чи не так? Якщо ви навчали людину, яка навчає інших чоловіків тому, як стріляти зі зброї, якщо ви навчали людину тому, як їй навчити інших чоловіків, як їм навчити хлопців бути солдатом, якщо ви навчаєте людину, яка піде та навчить інших людей, як їм бути у формі, здоровими та сильними. Ці всі вирази дещо трохи різні, але є по суті однакові. Притому ми знаємо про проблему, яка нікуди не зникає. Ось хлопці залишають армію, і більшість хлопців просто розкисають. Багато хлопців проходять такий перехід з відносною легкістю, але більшість мають проблеми з переходом. Ми розуміємо військову культуру, де один за одного, де ми прикривали спину свого товариша. Такий дух товариства. І тоді ми потрапляємо у окреме цивільне життя, де людина людині вовк, і нікого ти більше не цікавиш. Твого працедавця не хвилює, що з тобою. Його більше хвилює, що він може отримати від тебе. Більшість людей готові вдарити тебе в спину і судять тебе навіть до того, як почнеться розмова з тобою. Тому що таким і є цей світ. Але це не означає те, якими ми повинні бути. Ми могли б бути трохи іншими. Ми знаємо, що це бути в армії, бути військовим або чоловіком чи жінкою у військовому єдинстві. Ми розуміємо військовий дух товариства. Отже, Кейн, до чого ти ведеш? Я привів вас до 7-го кроку. І це останній крок у даному процесі у 7 кроків. Крок перший. Коли я усвідомив, що моє життя розвалюється і я нікуди не рухаюся, то я прийняв усвідомлене рішення змінитися. Крок другий. Я почав діяти, я почав робити певні різні речі, які я ніколи раніше не робив. Крок третій. Я приєднався до чогось, я прив'язався до знайденої групи людей, і я присвятив всього себе їм. Крок четвертий. Я підбив підсумки. Я зробив переоцінку свого життя. Я просто переглянув плани на життя. Де я зараз є, де я був та куди я в результаті хочу потрапити та які практичні кроки мені потрібно зробити. А далі я перейшов до 5-го кроку і у цьому процесі я знайшов цілу купу різного сміття, від якого мені потрібно було позбутися у своєму житті. Крок п'ятий – позбудьтеся усього власного бруду. Крок шостий – це більше стосується щодо вашого внеска у суспільство. Я просто повертав їм свої знання, я більше не міг фокусуватися тільки на собі. І як тільки я перестав фокусуватися тільки на собі, то я почав помічати, що почуваю себе у мільйон разів краще. Я більше не фокусувався, що у мене немає, як я себе почуваю, що мені хочеться, весь світ мені зобов'язаний, тому що я був солдатом. У мене вже не було таких поглядів на життя. Я насправді почав направляти свої думки у повністю новому напрямку, і це все привело мене до 7-го крока, тому що 7-й крок. Тут мені потрібно зробити посилання на перші кроки. Я просто знайшов Піта. Піт з'явився у потрібний час мого життя. Тоді, коли я був на самому дні, він відкрив двері переді мною та сказав: «Привіт, друже, ти можеш йти за мною. Я дам тобі перепочити, допоможу тобі розібратися із собою та допоможу тобі повернутися на правильний шлях». Піт відкрив двері для мене. Він був моїм ментором та направляв мене. Він дав мені рибу. А потім допоміг мені міцно стати на ноги та розповів мені, як мені треба ловити рибу. І під час цього досвіду взаємовідносин з Пітом я пережив те, що означає отримувати добру підтримку від когось ще. Я отримав такий особистий досвід, що означає бути Пітом. Бути тим, хто дійсно піклується про тебе.
мати в друзях когось, хто дійсно плигне за доброю волею до тебе у яму, щоб допомогти тобі вилізти з неї. Але так буває, що як тільки ви залишаєте таку яму, то потім ви не цінуєте допомогу, хто стрибнув до вас у яму. І тоді ви можете побачити таке: «Дякую, дуже сильно, я збираюся повернутися до свого життя та знову не помилятися». То знайте, що ви ніколи не відчуєте, що ваше життя наповнене змістом і що таке рухатися вперед у житті. Але якщо ви переживете таке відношення до вас, то такий досвід може наповнити ваше життя змістом та викличе бажання рухатися вперед. І якщо подумати над цим, то тут і криється істина. Все, що я роблю сьогодні, ділюся з вами цим курсом, то це завдяки Піту, який навчив мене усім цим прийомам. Я згадував раніше, що я 5 років навчався соціології, психології, кримінології, консультуванню, НЛП та іншим подібним речам. Тому що я хотів підвищити власний рівень розуміння самого себе. Тому що я хотів бути повністю озброєний цими знаннями. Бо коли я стрибаю у яму до інших людей, я повинен бути добре підготовлений, щоб зупинити їх внутрішню війну. Я повинен бути по максимуму їм корисним. Отже, я стаю таким хлопцем, який стрибає в яму на допомогу. Мені пощастило, що я зустрів Піта. Але знаєте, в чому річ? Я б дійсно не знайшов Піта, поки сам не вирішив діяти, поки я не почав робити внесок у суспільство. Але я тоді не усвідомлював, який внесок мені потрібно робити. І тоді Піт побачив мене і подумав: «Я бачу, що той хлопець занурений у себе. Чому б не простягти йому руку допомоги?» Отже, Піт був для мене тією людиною, яка стрибнула до мене в яму, допомогла з неї вибратися та стати на ноги. Він трохи мене обтрусив, поставив мене у правильному напрямку та дав мені шанс йти далі. Отже, сьомим кроком є наступне. Йдіть та знайдіть свого Піта. Якщо ви зараз знаходитесь у ямі, то тоді знайдіть когось, хто не знаходиться у ямі. Погукайте його. Не будьте зарозумілими та впертими, типу «я і сам з усім розберуся». Це ніколи не спрацьовувало у моєму житті і, скоріш за все, те ж саме не спрацює і з вами. Якщо ви дійсно знаходитеся у такій життєвій ситуації, але, знаєте, таких як Піт буває досить складно знайти. Особливо це стосується британської культури, тому що більшість наших людей повністю зациклені на собі. Отже, що я збираюся запропонувати вам тут? Ну, багато чого буде пересікатися з попередньою інформацією. Першим кроком тут буде: не треба плутатися з тими кроками, що я казав раніше. Перш за все, ваш основний фокус уваги повинен бути на тому, що ви самостійно повинні знайти такого собі Піта. Але якщо ви не зможете знайти Піта, то наступним найкращим рішенням може бути ось що. Не зупиняйтесь шукати Піта. Знайдіть ментора, знайдіть когось, хто може просто оцінити вас та сказати вам, де ви знаходитеся і куди ви повинні дійти. Знайдіть когось, хто проходив подібну подорож. Знайдіть того, хто вже побував раніше у подібній ситуації, визначте, що він робив, та прямуйте за ним або прийміть всі поради, які він вам дає. Зараз ви, можливо, дивитеся цей курс і думаєте: так, це може викликати натхнення. Так, Кейн, гарна робота. Так, ви кажете, це справжня фантастика. Хоч ви могли вже і засумувати, але, знаєте, цей курс несе велику цінність для вас, яку я ще не повністю вам доніс. Тому що третьою частиною цього останнього кроку, сьомого кроку, є те, що якщо ваша теперішня стадія життя взята під контроль, і ви вже не потрапите у яму знову. Або ви вже побували у ямі, вибралися з неї, і ваше життя йде зараз дуже повільно, і ви все тримаєте під повноцінним контролем, то тоді ви знаходитесь у фантастичному стані. Але що я маю ще на увазі? Вам, можливо, не потрібно знаходити свого Піта. Чи ви вже маєте такого Піта? Якщо у вас все так класно, то підіть і знайдіть когось, кому потрібен такий Піт. І станьте для такої людини Пітом. Давайте назвемо цю операцію Піт, або Піт, який єднає світ. Тому що якщо вам дають рибу, то ви можете приготувати себе цілий день, але якщо ви навчите людину рибалити, то вона буде ловити собі рибу протягом усього життя. Але дивіться, якщо ми всі зберемося, і ви підете і навчите людину, яка навчить інших людей, як їм ловити рибу,
то тоді ми зможемо зупинити світовий голод. Це насправді найбільше досягнення, яке я намагався досягти протягом свого життя. І все, що я міг досягти, я намагаюся передати іншим і віддавати свої знання в міру своїх сил. Так, я, можливо, можу допомогти одній людині, але попрацювавши з однією людиною, ми зможемо змінити життя багатьох людей. Я можу побачити, як я пробуджую пристрасть до життя у цієї людини. Я знаю, що можу отримати від цього. Я знаю, як дійти до такого результату. І це все наповнює чиєсь життя змістом. І я роблю це протягом останніх років свого життя. Отже, це наповнює і моє життя змістом. Коли я роблю такі речі, то це, по суті, змінює життя усіх оточуючих. Отже, це були 7 кроків. Крок перший. Де ви зупинитесь і подумаєте, і озирнетеся навкруги, що ваше життя є не ідеальним. Отже, тут ви знаходите, що ваше життя не є ідеальним, і ви хотіли б рухатися далі, а потім приймаєте виважене рішення змінитися. Крок другий. Ви не можете прийняти рішення змінитися, а потім нічого не робити. Ви повинні діяти. Крок другий. Почніть діяти. Крок третій. Присвятіть себе чомусь. Ні. Я не кажу, до чого ви повинні прив'язатися. Я поділився з вами, до чого я прив'язався, і це був мій вибір. До чого ви прив'яжетесь, повністю залежить від вас. Але я раджу вам, щоб ви присвятили себе чомусь такому, що просто більше, ніж ви сам. Щоб там це не було. Крок четвертий. Підбийте підсумки. Оцініть те, де ви прямо зараз знаходитесь у своєму житті та які практичні кроки ви повинні виконати, щоб у вас була можливість рухатися вперед. І дивіться, я розробив для вас робочий зошит планування життя. Так, це буде не так легко, він, можливо, потребує від вас прикласти значних зусиль для його заповнення, і там зосереджено багато інформації, яка вам потрібна, щоб добре проаналізувати власне життя і почати контролювати його, об'єднавши своє бачення та зусилля на весь залишок свого життя. Весь цей матеріал для вас. П'ятий крок. Розберіть власне сміття. Якщо ви знаєте, що у вас є певні погляди на життя, певні навички, певні переконання, певні стилі поведінки та інше таке, що заважає вам розвиватися, то позбудьтеся всього цього, викресліть це зі свого життя. З очей подалі, з серця геть, чи щось у цьому дусі. Почніть розбудовувати власне життя. Використовуйте все необхідне для розвитку власного життя. Це дуже добре, що ви здатні наблизитися до запланованого майбутнього. Ви бачили, як я позбувся свого власного сміття, як я впроваджував в своє життя нові речі, як присвятив декілька років вивченню та розвитку самого себе. Мені також довелося повністю переглянути всього самого себе. Мені потрібно було віднайти все сміття та зайвий багаж у самому собі і потім позбутися його. А на шостому кроці що я робив далі? Я також робив внесок у розвиток суспільства, віддавав самого себе, знаходив благодійні центри, знаходив групи та організації. Знайдіть щось таке, чому ви можете довіритися і що буде мати сенс для вас. Ну, ви можете переїхати у Шотландію до мене. Змінюйте світ. Ви можете піти у Червоний Хрест чи армію порятунку. Звернутися у будь-яку організацію, яка допомагає людям та змінює якість їх життя. Все у ваших руках. Намагайтеся нести користь суспільству, не лякаючись того, що вас можуть не прийняти. Дійте. І дійте вже сьогодні. Крок сьомий. Якщо у вас немає друга типу свого піта, якщо ви почуваєте себе самотнім, ізольованим, розбитим та у психологічній ямі, то погукайте на допомогу. Та знайдіть все ж таки піта. Прямо зараз цей піт може бути не ідеальним. Він, можливо, може бути не таким самим, як мій піт. І більш вірогідно, що він не буде точно такий, як мій піт. Але все ж таки, шукайте свого піта, знайдіть собі когось. Існує всього пара кроків, щоб ви вийшли на правильний шлях і віднайшли свою найбільш працюючу стратегію. Згадайте, як я раніше казав, ваші здібності плюс стратегія плюс бажання дорівнює результату. Результатом є те, що ви берете себе під контроль. Результат – це успішне цивільне життя. Отже, знайдіть собі піта. Вчіться у такого ментора та визначте, який підхід до життя працює якнайкраще. Якщо ви не можете одразу знайти піта, то знайдіть якусь ще гарну річ, а потім все одно продовжуйте шукати піта. Не зупиняйте свої пошуки. А якщо ви дійшли до цієї стадії, коли ви можете собі сказати, у мене все вже добре, я наче якась суперлюдина, мені більше не потрібна допомога, я почуваю себе фантастично, тоді переведіть свої очі з самого себе та станьте для когось пітом. Тому що
У світі є багато хлопців та дівчат, які страждають. Отже, якщо ви об'єднаєтеся з такими людьми, то у вас будуть абсолютно безмежні можливості зробити все, що завгодно. Таким чином, це були 7 кроків. Вони мене надихнули на багато речей. І я сподіваюся, що ви їх також знайдете такими, що можуть і вас надихнути. Знаєте, це просто курс. Він не є курсом з відповідями на усі запитання. Він не є ідеальним, тому що і я не ідеальний. Але дивіться, якщо у вас є питання щодо цих 7 кроків, та ви думаєте, як їх можливо запровадити у своєму житті, то напишіть мені повідомлення, будьте зі мною на зв'язку. За допомогою інтернету чи онлайн-ресурсів. Отже, зв'язуйтесь зі мною, а я буду намагатися давати вам відповіді на ваші запитання якомога найшвидше. І ми вже дійшли до тієї межі, коли вже у наступних відео потрібно завершувати цей курс.